Особливості перекладу конотативно забарвленої лексики. Розглядаючи переклад як неоднозначне лінгвістичне явище та як особливий вид духовної діяльності, є доцільним і закономірним визнання того, що з одного боку він описує процес, під час якого зміст та особливості стилістичної сторони оригіналу відтворюються засобами іншої мови. З іншого боку, це фактичний продукт цього процесу, тобто текст або усне висловлювання цільовою мовою. Що стосується проблеми перекладу як феномена національно-культурної комунікації, доводиться констатувати її недостатню розробленість. Метою є виявлення сутності перекладу як механізму смислової трансформації, інтерпретації і трансляції, репрезентованих насамперед в комунікації. У контексті національно-культурної специфіки перекладу особливе місце займає аналіз особливостей і способів передачі, виявлення і визначення категорії конотації в зв'язку з її активним впливом на формування асоціативно-образного змісту, який доповнює, коригує, видозмінює об'єктивне значення певних груп одиниць мови і тим самим впливає на процес і результат перекладу. Загальні аспекти перекладознавства, зокрема питання адекватного перекладу, знайшли послідовне висвітлення в роботах Виноградова, Гарбовського, Зорівчак, Комісарова, Латишева, Кайнду, Колєр, Норт, Ніда, Штольце, Райс, Фермеєр, Вілс та інших. У науковій літературі термін «еквівалентний переклад» є досить поширений, і його тлумачення відрізняються деякою неоднозначністю. Однак, незаперечним є той факт, що еквівалентним вважається такий переклад, у якому текст оригіналу та текст мовою перекладу є подібними і досягають однакової комунікативної мети в межах відповідної культури. Особливу увагу проблемі адекватного перекладу приділяє у своїх дослідженнях Вернер Колєр. Es gibt kaum eine Frage in der Jahrhundert der alten Auseinandersetzung mit dem Übersetzen, die intensiver und kontroverser diskutiert worden ist, als die der theoretischen und praktischen Möglichkeit oder Unmöglichkeit des Übersetzens. Існує безліч визнань поняття переклад, згідно з яким можна сказати, що переклад є будь-яким перетворенням вихідного тексту в цільовий текст мовою перекладу. Переклад – це не просто відображення вихідного тексту, адже важливу роль в цьому процесі відіграє функціональна сторона перекладу. Іншими словами, вихідний текст визначає його цільове використання, тому переклад передбачає аналіз і визначення найголовнішого, що, на що слід звернути увагу, або виокремити для кого і з якою метою виконується даний переклад. Підтвердження цьому знаходимо у дослідженнях Кадрі, Кайн і Кайзер Куке. Übersetzen heißt einen Zieltext über Sprach- und Kulturbarrieren hinweg zu erstellen. Die Realisation der verschiedenen Dimensionen des Zieltextes, Inhalt, Form, Stil, Wirkung etc. hängt von der intendierten Funktion, die dieser in der Zielkultur erfüllen soll, ab. Diese Funktion ist auch, die die Art der Anbindung an den Ausgangstext bestimmt. Протиріччя між намаганнями зберегти в процесі перекладу емоційно, оціночно, експресивно, стилістичний ефект конотації, яка має національно-культурну специфіку і переважно неможливістю прямого відтворення тексту оригіналу в тексті перекладу, визначають лінгвістичну проблему еквівалентного перекладу конотативно забарвленої лексики. Питання конотації та конотативно забарвленої лексики теоретично обґрунтовано в працях багатьох вітчизняних та зарубіжних учених, серед яких варто відзначити таких як Арнольд, Говердовський, Комлєв, Кожина, Телія, Доналіс, Ельзен, Флайшер, Колєр, Шіпан та інших. Специфічність виявлення конотативно забарвленої лексики полягає в тому, що досить важко буває окреслити
межі денотативного і конотативного значення. Конотація не є елементом матеріальної структури слова-знака. Її компоненти створюються в процесі сприйняття слів-знаків. Зв'язок мовних елементів з культурою обумовлює та сприяє опису культурних реалій, де знання культурної конотації набуває виняткової важливості і актуальності. Так, наприклад, серед характерних ознак конотації перш за все вказують на ознаку додатковості до денотативного аспекту значення. Саме такої думки дотримується в своєму дослідженні Беттіна Феліціта Спірк. Connotation zeigt auf sprachlicher Ebene, die auf Emotionen beruhende Bewertung des außersprachlichen Objekts durch den Sprachbenutzer. Connotation ist demnach die evaluative Komponente eines sprachlichen Ausdrucks, die zu einer Denotation hinzukommen kann. Одностайні дослідники в тому, що конотація другорядна до по відношенню до денотації, а також у визнанні її зв'язку з емоційно-оціночною експресивною інформацією, яку все ж таки частіше відносять до стилістичної. Не останню роль у якості еквівалентного перекладу відіграє контекст, змістова точність, збереження якості мови оригіналу, мовно-стилістичних, текстових і прагматичних особливостей, як відповідностей, так і відмінностей, які пов'язані або підпорядковані контексту. Так, на думку Колер, визначними для еквівалентного перекладу є денотативна еквівалентність «aussprachliche Sachverhalt», коннотативна еквівалентність «Arder Verbalisierung», текстово-нормативна еквівалентність «Text und Sprachnormen», «Gebrauchsnormen», прагматична еквівалентність «Empfänger», Лезербецук, формально-естетична еквівалентність, естетіше, формале und individualistische Eigenschaften des Ausgangstextes. На допомогу перекладачеві Вельнер Кольнер пропонує 8 контативних вимірів, що стосуються перекладу. Вони допомагають класифікувати контативні значення. Контації стильового шару, вишуканий, поетичний, нормальна мова, розмовна, вульгарна. Контації соціального, групового використання мови. Мова робітничого класу, студентська мова, мова освіченого середнього класу. Конотації географічного розподілу або підпорядкування надрегіональна, швабська, австрійська. Конотації медійного середовища. Письмова мова, розмовна мова. Конотації з стилістичним ефектом. Застарілий, піднесений, модний, ефемістичний, яскравий, живописний. Конотації частотності – вживана або мало вживана. Конотації сфери застосування – загальна мова, технічна мова, мова медичної сфери. Конотації рейтингу – позитивний рейтинг, негативний рейтинг, іронічний коментар. Отже, узагальнюючи вище сказане, можемо зазначити, що сенс перекладу мовного твору не зводиться до перекладу значення мовних одиниць, які його утворюють. Будучи реалізацією комунікативного наміру автору тексту, що формується під впливом ряду екстралінгвістичних факторів, зміст тексту може бути зрозумілий тільки при співвідносині мовних значень з екстралінгвістичними факторами, релевантними для кожної мовної ситуації. І правильний переклад тексту оригіналу мовою перекладу неможливий без передачі намірів автора, почуттів, емоцій, додаткових асоціацій, які слово викликає в свідомості носіїв даної мови, тобто його конотативне значення. Дякую за увагу.